Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. 70 студентів Тернопільського медуніверситету зібралися на акцію під Тернопільською облдержадміністрацією. Виступали проти проєкту Міністерства охорони здоров'я про затвердження положення про інтернатуру. Акція тривала годину. За словами студента 6-го курсу медуніверситету Володимира Яценка, вони вимагали, щоб інтернатура, як і раніше, тривала 3 роки. Також, щоб скасували екзамен КРОК-2, який згідно із цим проєктом мають здавати інтерни для того, щоб отримати спеціальність. Також студенти поспілкували із заступницею начальника обласного управління охорони здоров'я Лідією Чайковською. Більше про це ми повідомимо вам о 19-й годині. Такі ж акції сьогодні пройшли у Києві, Запоріжжі, Харкові, Львові, Чернівцях, Дніпрі, Одесі та Сумах, каже Володимир Яценко. За його словами, 24 жовтня відбувся перший етап обговорення громадського проєкту про затвердження положення про інтернатуру. Причина вчорашньої аварії на газопроводі в Тернополі – зношеність труби. Про це сьогодні розповів заступник голови правління Тернопільміськгазу Сергій Губиш. Нагадаю, трубу прорвало на вулиці Коновальця вчора о 16-й годині. Сьогодні там побувала наша знімальна група. Ми на вулиці Євгена Коновальця в Тернополі поблизу 12-го будинку. Це місце, де вчора прорвало трубу. Сьогодні труба зарита. Валерій Блінов, який мешкає в 14-му будинку, розповів, цю трубу працівники Тернопільміськгазу ремонтують майже місяць. То вони викопали давно вже, за добу до цього. Приварили до основної труби малу. Горів факел. Тернополянка Сидонія Юрків мешкає в квартирі 14-го будинку на вулиці Коновальця. Жінка каже, вчора ввечері гарячої води не було. Вона розповіла, бачила, як працівники служби газу ремонтували трубу. Вони ремонтували довго від ранку, а потім вже хотіли закривати ці, а запалили, чи то вони запалили, чи воно само запалилося. І це, ну, горіло, та горілка така. Ніби газ вигоряв. Заступник голови правління Тернопільміськгазу Сергій Губиш розповідає, витік газу на ділянці газопроводу поблизу будинків 12 та 14 на вулиці Коновальця стався через зношеність газових мереж. Газопровід побудований ще близько, порядок початку 80-х років. Йому вже десь 40 років. Таких газопроводів у нас на сьогоднішній день налічується близько 300 кілометрів. По місту і по району. При загальній протяжності наших газопроводів десь близько до 1000 кілометрів. Заміна 1 кілометра газопроводу – це близько 1 мільйон гривень. Гроші, які повинні йти, вони йдуть тільки за рахунок тарифу, який держава встановлює на нашу експлуатаційну діяльність. Щоб на даний час у нас, допустимо, це 1 мільйон гривень в рік. Того вистачає якраз для того, щоб ми могли ліквідувати оті такі поточні аварії, які стаються. Також Сергій Губиш розповів, чому виник вогняний факел на місці пошкодження газопроводу. Потрібно було зменшити тиск газу в газопроводі. Через то було прийнято рішення, щоб запалити таку газову свічку. Після того, коли роботи були завершені, це полум'я було погашене і, відповідно, зараз ніякої небезпеки там немає. За словами Сергія Губиша, пошкодження на газопроводі на вулиці Коновальця працівники Тернопільміськгазу виявили ще у вівторок, 5 листопада. Прорвало газову трубу вчора о 16-й годині. Через аварію на газопроводі в Тернополі у 18 будинках на 4 вулицях міста подавали газ з пониженим тиском. Це вулиці Коновальця, Бандери, Галицька та Злуки. Трубу ремонтували 10 працівників Тернопільміськгазу. Також під час проведення ремонтних робіт 3 котельні на вулиці Галицька 40, Лемківська 23 і на проспекті Степана Бандери 47 працювали на пониженому тиску. Гаряча вода у будинках була, каже Сергій Губиш. За його словами, газ у звичному режимі до будинків почали подавати о 20-й годині. Діана Ярошенко, Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 25 листопада у 111 будинках Східного масиву в Тернополі подаватимуть цілодобову гарячу воду, повідомив сьогодні головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Грубенюк. За його словами, гарячу воду матимуть тернополяни, які проживають по вулиці Лесі Українки, Протасевича, Довженка, Клима Савури, Степана Бандери і бульвара Данило Галицького. Нині жителі мікрорайону мають опалення і гарячу воду за графіком, котельня працює у тестовому режимі.
Спуску налагодження роботи, тобто це перевірка обладнання на всіх режимах. Задаються різні параметри, як на насосному обладнанні, так і на котельному обладнанні. Перевіряється правильність реагування на всі сигнали, які дає оператор, чи які зміни відбуваються погодних умов, тому що котельня буде працювати в автоматичному режимі, без операторів, і буде регулювати температуру теплоносія відповідно до температури зовнішнього повітря. Комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» підписало угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку про виділення кредитних коштів 2 мільйони 150 тисяч євро на реконструкцію котельні по вулиці Лесі Українки терміном на 7 років, повідомив головний інженер «Тернопільміськтеплокомуненерго» Віталій Горбенюк. За його словами, розпочали реконструкцію в травні 2019 року, завершать її навесні 2020-го. Котельня на Лесі Українки збудована у 1968 році. Європейський банк реконструкції та розвитку заснований у 1991-му. Це міжнародна організація, яка надає допомогу країнам від Центральної Європи до Центральної Азії для проведення ринкових реформ. Видання рукописної кремінецької земської книги 1578 року представили на виставці документів історії Волині в обласному архіві. Її видав Кременецько-Почаївський історико-архітектурний заповідник. Понад 20 документів для експозиції надав обласний архів, розповів директор цієї установи Федір Полянський. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Вчений секретар Кременецько-Почаївського заповідника Володимир Собчук показує видання «Кременецька земська книга 1578 року». Каже, видали її цьогоріч накладом 100 примірників. Книжка вийшла в серії «Пам'ятки української мови». Загалом таких в цій серії, яка видається з 1960 року, всього-навсього вийшло 2,5 десятки книг. І одна із них саме ця книга. Вона показує взірці мови і життя другої половини 16 століття, Південної Волині, тої частини, до якої відноситься зараз місто Кременець. Книжка написана староукраїнською мовою, діловою мовою, якою у той час користувалися в усіх канцеляріях. Відповідно, кириличним шрифтом, скорописом. Самі записи відзначаються тим, що тут йде скорочення слів, є багато слів під титлами, цифри позначені літерами і таке інше. І, звичайно, такий текст рукописний може читати тільки спеціаліст. Оригінал книжки зберігається у Києві, Центральному державному історичному архіві України, де всі подібні книги зберігаються. Вони звезені туди з усієї України. У Кременці ці книги були до 1852 року. В експозиції виставки також представлено 6 оригіналів карт Кременецького повіту. Дві з них – 1869 та 1876 років. Гравюра Почаївської лаври та опис Почаївського монастиря. Ревізькі казки з фонду Тернопільського обласного архіву. Ревізькі казки – це такі своєрідні акти, які в Російській імперії проводились перепис своєрідного населення. Так, в Волинській губернії проводились переписи в 1795, 1811, 16, 1850 та 1858 роках. Ми представили періодичні видання 19-го, середини 20-го століття. Одним із найцікавіших і такі по наповненості є Волинські єпархіальні відомості. Цінним є те, що в нас практично вони виходили з 1868 року до 1918, і в нас, власне, є з наступного року видання. Ці всі майже весь період, який вони виходили в Житомирі до 900, в Почаєві, Почаївській лаврі до 1908 року, а потім почали виходити в Житомирі. Директор обласного державного архіву Федір Полянський розповів, для чого організували виставку. Кожне перше джерело, воно містить в себе масив інформації, яким є цікавим для дослідження, перш за все, суспільних відносин в Україні, для розуміння староукраїнської писемної мови, для того, щоб ми могли більше знати про історію нашого краю, про історію великих особистостей. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник заснували 29 травня 2001 року. На балансі цього заповідника 17 пам'яток 14-20 століття, які розташовані у Кременці і Почаєві. Це руїни Кременецького замку, Свято-Миколаївський собор, Кременецький Свято-Богоявленський монастир, Єзуїтський монастир та Почаївська Свято-Успенська лавра, повідомив Володимир Совчук.
І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.